Найбільший гріх – це втратити надію, у відчай впасти, віру загубить, неначе гілку відхилити мрію, життя хоч на хвилину розлюбить. Нелегко нам в житті надія скрасить тяжкі години нашого буття, завжди пораду дасть і біль погасить, і вбереже від втрати забуття. Залишить в серці світлою шпаринку, затеплить іскорку любові і добра. І мов той вітер, що жене хмаринку, розвіє сум. І не страшна пора ні зимніх хух, і ні осінніх злив. Любов, надія, віра – диво з див.